Микола Гоголь, шинель, стислий переказ в одному петербурзькому департаменті служив титулярний радник Акакій Акакієвич Башмачкін. Був він непримітний, низенький, до того ж, трохи рябий, трохи рудий, трохи навіть на вигляд підсліпуватий з невеликою лисиною на лобі, зморшками на обох щоках і кольором обличчя, як то кажуть, гемороїдальним. На день його народження за православним календарем припадали імена досить дивні. Матінці його запропонували назвати немовля Мокієм, Сосієм або на честь мученика хоздазата. Перегорнули сторінку, а там Трефілій, Дула і Варахсій. Вирішили назвати на честь батька Акакієм. Чину Акакій Акакійович був незначного. Начальники поводилися з ним холодно, деспотично. Сторожі не звертали на нього уваги, начебто через приймальню пролетіла звичайна муха, а молоді чиновники часто над ним підсміювалися, штовхали під руку, відпускали жарти. Коли ж терпіти їхнє знущання ставало над силу, він просив голосом, що викликав жаль. Залиште мене, навіщо ви мене ображаєте? Робота Акакія Акакієвича полягала в переписуванні папірців і виконував він її дуже старанно з любов'ю. Там у цьому переписуванні йому вбачався якийсь власний, різноманітний і приємний світ. Одного разу якийсь добрий начальник, бажаючи винагородити Акакія за віддану службу, наказав доручити йому більш поважну роботу, ніж звичайне переписування. Справа полягала тільки в тому, щоб замінити заголовний титул та замінити ден дієслова першої особи на третю. Це завдання вкрай виснажило Акакія Акакоєвича, і він попросив краще дати йому щось переписати. Акакій був цілком задоволений долею. Виписуючи улюблені букви, букви фаворити, він аж процмокував від задоволення. Нічого, крім служби, для нього не існувало. Одягнений він був або як, до мундира завжди щось прилипало. Сінця шматочок чи яка-небудь ниточка. Їв він абсолютно не помічаючи смак їжі, їв з мухами і з усім тим, що посилав Господь на ту пору. Всі думки його були про рівні рядки, і якщо бозна звідки взявшись, кобиляча морда розміщувалася у нього на плечі і напускала ніздрями справжній вітер у щоку, тоді тільки помічав він, що спинився не посередині рядка, а швидше посередині вулиці. Навіть коли Акакі приходив додому, він переписував папірці чи знімав для себе копії з якихось документів. Написавшись до схочу, він лягав спати. Посміхаючись думкам про завтрашнє переписування. Але розмірне життя Башмачкіна прервала непередбачена подія. Віднедавна він став відчувати, що спина у нього надто вже мерзне. Оглянувши свою добряче зношену шинель, Башмачкін побачив, що на спині вона зовсім протерлася, а підкладка розповзлася. Шинель необхідно було рятувати і зробити де міг тільки Петрович, швець із кріпаків, який ремонтував шинелі чиновників. Акакі вирішив, що не дасть Петровичу за ремонт більше двох рублів. Оглянувши шинель на світло, Петрович виніс вирок. Ремонтувати неможливо, поганий гардероб. Як Акакій, не вмовляв, Петрович був непохитний. Шматочки тканини на ремонт знайти можна, але пришити неможливо. Основа зовсім гнила, доведеться шити нову шинель. На слові нову Вакакія затуманило очі, і все, що було в кімнаті, так і пішло обертом. Ціна, яку назвав Петрович, вразила Башмачкіна. Він вирішив прийти іншим разом, коли Петрович буде на підпитку. А отже, його можна буде вмовити, знизити ціну. Але той твердо наполягав на своєму прошу замовити нову. Прийнявши рішення шити нову шинель, Башмачкіну довелося скоротити деякі свої витрати не пити чаю ввечері, не запалювати свічок, рідше здавати білизну у прання. А вдома ходити в одному халаті. Життя його зовсім змінилося. Відтепер мрія про Шинель завжди супроводжувала його, мов приємна подруга. А Какія став якийсь, наче жвавіший, твердіший характером, як людина, яка вже визначила і поставила перед собою мету. Щомісяця місяця він навідувався до Петровича поговорити про шинель. Абсолютно несподівано директор призначив Башмачкіну більше грошей, ніж звичайно, і справа пішла швидше. Разом із Петровичем вони купили сукно, коленкор на підкладку, але такий, що від шовку ліпший, і кішку на комір, яка здалека завжди могла видатися куницею. Сама ж куниця була занадто дорога. Нарешті бажана шинель, яка втім вийшла трохи дорожчою, ніж очікував, Акакій, була готова. Робота Петровича дуже сподобалась Башмачкіну. І ось коли пройшов мороз, він вирушив в департамент у новій шинелі. У департаменті всі вибігли в швейцарську дивитися шинель Акакія. Привітавши його, чиновники натякнули, що обновку необхідно обмити. Бідного Башмачкіна врятувала лише поява якогось чиновника, який сказав, що він сьогодні іменинник, і запрошує всіх увечері до себе на чай. Увечері задоволений, Акакій вирушив до чиновника у інший бік міста. Він уже кілька років не виходив увечері на вулицю, тому йшов, розглядаючи вітрини магазинів і дивувався всьому виставленому у них. Іменених жив на широку ногу. Предпокоє Акакій Акакієвич побачив шинелі, серед яких були навіть із бобровими комірами. Проте його шинель також нахвалювали. У гостях Акакій Акакійович почувався незручно, не знаючи, куди подіти свої руки і ноги і всю постать свою. Повертаючись темним містом додому, Акакі раптом побачив якихось людей адже ж шинель моя, сказав один із них. І тільки Башмачкін зібрався покликати на допомогу, як йому піднесли до рота кулак завбільшки з голову чиновника, зняли шинель, дали стусана, і він упав у сніг. Рано вранці Акакі Акаківич вирушив зі скаргою до пристава. Але той, замість того, щоб пожити заходів, почав розпитувати, чому Акакій так пізно йшов додому, і чи не заходив він до якогось непорядного будинку. У департаменті розповідь Акакія про нічний розбій розчулила всіх. Вирішили навіть скинутися йому на нову шинель, але зібрали зовсім небагато. Тоді порадили звернутися до однієї поважної особи. Доклавши величезних зусиль, Акакій пробився на прийом. Але генерал, хоча й був глибоко в душі доброю людиною, звик починати розмову з нижчими чинами трьома фразами. Як ви посміли, чи знаєте ви, з ким розмовляєте? Та чи розумієте, хто стоїть перед вами? Акакій, який вже заздалегідь почувався ніяково, почувши грізне запитання, а зовсім розгубився. Наступного дня у нього почалася сильна лихоманка. Він упав у безпам'ять. У Маринях він бачив то Петровича, який шив йому шинель, з якимись пасками для злодіїв, то грізного генерала. За кілька днів нещасний Акакій помер. У департаменті лише четвертого дня помітили його відсутність, послали по нього сторожа і довідалися, що Акакія чотири дні як поховали. Наступного дня на його місці сидів інший чиновник. Незабаром Петербургом поповзли чутки, що біля Калінкіного мосту почав з'являтися уночі привид, мрець у вигляді чиновника, що зриває з перехожих шинелі, незважаючи на чин і звання. Один із департаментських чиновників упізнав у ньому Акакія Акакиєвича, але усілякі спроби поліції упіймати його зазнавали поразки. Щодо поважної особи, до якої титулярний радник звертався по допомогу, то після того, як Башмачкін пішов, генерал відчув щось подібне до співчуття. Він навіть послав довідатися, чи не можна якось допомогти цьому прохачеві. Одного разу, вирушаючи до однієї знайомої дами, з якою він мав цілком приязні стосунки, генерал раптом відчув, що хтось міцно ухопив його за комір. Озирнувшись, він із жахом упізнав Акакія Акакієвича. Рот мерця скривився і, пахнувши на нього страшною могилою, промовив такі слова А, так ось, нарешті, нарешті, я тебе того спіймав за комір. Саме твоя шинель мені й потрібна. Не поклопотався про мою та ще вилаяв, віддавай же тепер свою. Генерал, забувши себе від страху, скинув шинель і наказав кучеру гнати щодуху. Ця подія так вплинула на генерала, що він тепер став набагато рідше говорити підлеглим свої грізні фрази, а чиновник Мрець відтоді на мосту більше не з'являвся. Мабуть, генеральська шинель виявилась якраз по ньому. Над цією повістю Гоголь працював протягом 1839 по 1841 рік. Надрукована у зібранні творів у 1843 році. Продовжуючи тему бідного чиновника, Гоголь наповнює її великим соціальним і гуманістичним змістом мотив ізоляції, беззахисності людини звучить шинелі на принизливо щемливій ноті. Історія Акакія Акакійовича Башмачкіна, вічного титулярного радника. Історія знівечення і загибелі людини під владою обставин. Чиновничо, бюрократичний Петербург, доводить героя до повного отупіння. Він заробляє дуже мало грошей, усього боїться. Врешті-решт, він перетворюється на свого роду машину для переписування паперів, позбавлено будь-якої самостійності і ініціативи. Але у тому єдиному своєму занятті він намагається віднайти естетичний зміст. В історії шинелю герой Гоголя переживає свого роду осіяння. Шинель стала для Башмачкіна ідеальною ціллю, зігріла, наповнила його існування змістом, тому втрата її стала для нього справжньою катастрофою, яку він не пережив. Але характер героя отримує несподіваний розвиток в кінці повісті. Бідна, історія його життя має шумне продовження після смерті. Померли башмачкін, перетворюється на месника і зриває шинель з найповажнішої особи, що змушує поважну особу переосмислити свої моральні принципи.